Люди, які забезпечують життєдіяльність міста, професії, що покликані створювати комфорт городян. Кожної третьої неділі березня в Україні відзначається професійне свято працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Філіал концерну «Міські теплові мережі» Шевченківського району. Близько 300 співробітників трудяться тут, щоб забезпечувати безперебійну подачу тепла у квартири мешканців району. Ми показання знімаємо кожен час. І температура, рівень баки, температура води, температура теплосеть, яку ми даємо. Нравиться мені робота. Графік мені роботи устраює. І робота така більш-менш стабільна. У звичайному режимі діяльність тепловиків непомітна. І мало хто замислюється над тим, що робота тут триває цілодобово. У нас така служба, що о нас в основному спомінають, коли щось відбувалося. Рідко буває таке, що там хвалять. Ну, буває, буває. Не можна сказати, що не буває, але тим не менше. В основному, звісно, порвало, там, поламалось, давайте швидко і все. Ну, критика правда виновата? Ну, звісно, так. Ну, намагаємося, наскільки ми можемо оперативно все устраняти. Те ж саме можна сказати і про інших представників галузі. Дорожніх ремонтників частіше пригадують не злим тихим словом, коли бачать ями на дорозі, а не коли вони усунені. Працівників зеленбуду критикують, коли бачать аварійні дерева, але навряд чи дякують їм, коли дерева кроновані, а квіти висаджені. А так скрізь, тому що, мабуть, тільки самі комунальники розуміють, наскільки їх робота важка у багатьох сенсах. А ще розуміють це ті, хто безпосередньо пов'язані з їх галузю. Наприклад, представники депутатського корпусу, райадміністрації. У Шевченківській райадміністрації провели невеличкий захід, щоб привітати працівників ЖКГ. Працюю більше 30 років. Создаємо людям, як говориться, даємо чисту воду. Люблю свою роботу, вважаю, що вона потрібна. І чим більше грамотних спеціалістів, тим легше живеться людям, правильно? Приємно, що сьогодні відмітили вас? Да, приємно, неожиданно. Ну, це, в общем-то, награда не мені, це награда нашому колективу. Я обов'язково їм зараз передам. Я думаю, що їм теж буде приємно. Це, на самом деле, заслужено, тому що робота складна, робота опасна. Ну, ми робимо її добросовісно. Я їх всіх з удовольствием сьогодні поздравив. Сказав, вірте в те, що хороших людей все одно більше, і труд вас ціниться, не завжди об этом говорят. Вот. Поэтому я призываю всех наших жителей почаще благодарить наших коммунальщиков. Они и заслуживают это. Ну, а ругать мы все умеем. Ругать мы все научились. Только вот не все работать научились, а ругать мы все умеем. Окремо на заході відзначили роботу фракції «Нова політика», зокрема, її голову Олексія Басова. Йому вручили нагрудний знак за внесок у розвиток Шевченківського району. Переоцінити вклад цих людей в во все то, что делается в районе, во все как бы те объемы, которые должны обеспечиваться определенными сопровождающими денежными потоками и так далее, и так далее, и так далее, ну, трудно переоценить. Я вам говорю, мы, во всяком случае, в теснейшем контакте с нашим депутатским корпусом работаем, и это наша благодарность вам, Алексей Юрьевич, за вашу работу. Неочікуваним став візит на свято директорки ботанічного саду Тамари Єрьоміної. Вона також привітала Олексія Басова оригінальним подарунком, як людину, яка опікується проблемами закладу. Для того, щоб ви повищали свій імунітет, були здорові, працювали як можна більше, більше і, звісно, відносились так до ботанічного саду, як ви відноситесь на сьогоднішній день. Дякую вам. Це складна робота, яку ми, депутати, ведемо совместно з департаментами, райадміністрацією, залежить дуже багато. Є питання серйозні, такі як ремонт доріг, установка дитячих площадок, відновлення освітлення, ремонт крыш і так далі. А є питання совсем небольшие, это там обрезка деревьев, вывоз мусора, какие-то личные обращения граждан. Все эти вопросы, ну, невозможно решать, если не работать совместно с жилищно-коммунальным хозяйством нашего города. Тож, як то кажуть, солдат спить, служба триває. Свято святом, а робота комунальних служб не припиняється. У місті продовжуються прибирання та ремонти, щоб Запоріжжя прокинулося після зими.